ще в тебе є якась така заповітна мрія? От колись, можливо, поїхати чи щось собі таке купити? Так. Да. Да? А що це? Тортик. Тортик хочеш купити? Так. Да. Ти солодке любиш? Так. Да. А який твій найулюбленіший торт? Із крему. З крему? Да. Ага, а хіба можна багато солодкого їсти? Ні, тільки не зовсім. Не зовсім? Так. Да. А скільки можна солодкого? Десь 3 цукерочки або 1 половинку тортика. А чому не можна багато солодощів їсти? Тому що будуть зуби боліти. А ти мрієш про цілий торт такий здоровий, так? Да? А чому тобі мама не дає здоровий торт? Дає здоровий торт, тому що не дозволяють. Я тоді можу все з'їсти. А про що ти мрієш? Про солодке. Щоб мама мені солодке купляла. А про що ти мрієш? Я не знаю. Поїхати на море. На море поїхати? А чому? Тому що там красиво, там можна купатися, віддихати. Треба просто хорошо старатись і добре вчитись. А ти зараз любиш ходити до лікарів? Ні. Чому? Бо того, що трошки страшно. Про що ти мрієш? Не знаю. Про що ти мрієш? Я просто хочу, щоб кожен день було тепло. Хочу. Про що ти мрієш? Може, ти про машину мрієш? Або кудись поїхати хочеш? На море. На море хочеш поїхати? А чим тобі море подобається? Чому тобі хочеться на море? Бо там тепло. Там можна і покупатися, і загоряти там дуже. А ти вже колись був на морі? Угу. А тата був на якому морі? І в Одесі, і в Криму. І де тобі більше сподобалось? В Одесі. А чому? Бо тому що там мій кум живе. І в нього 2 хлопчики. Менший і старший.